Слава Ісусу Христу! Переживаємо 31-й звичайний тиждень, субота. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: «Набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб, коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли щодо неправдивої мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити. Або одного буде ненавидіти, а другого любитиме. Або одного буде триматися, а другим нехтувати. Не можете служити Богові і мамоні». Чули все це фарисеї, які були грошолюбцями, і насміхалися з нього. А він сказав їм: «Ви вдаєте із себе праведних перед людьми. Бог же знає ваші серця. Бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом». Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Велика справа мати друга. Насправді, чимось прекрасне мати правдивого друга. Правдивих друзів є досить мало, до котрих можна звернутися в кожну хвилину, до котрих можна прийти в кожну хвилину. І теперішній світ, він досить часто знецінює вартості дружби, вартості любові, вартості приязні. І Господь сьогодні говорить: набувайте собі друзів з мамони. Про що тут йде мова? Тут йде мова, перш за все, що милостиня чинить нас друзями бідних. Тобто, що я маю постійно інвестувати в Боже Царство, що маю постійно думати про Боже Царство, маю постійно бачити того, хто перед моїми очима і хто потребує моєї допомоги. Господь закликає нас до вірності в найменшому. Легко, більш-менш легко здобутися на якийсь величний вчинок. А ще коли мене похвалять, коли ще про це написать в газетах, або, може, покажуть по телебаченні, коли про це будуть всі говорити, всі будуть подивлятися, всі будуть розповідати про це. Але важко бути вірним на щодень. Особливо тоді, коли цього ніхто не помічає. Особливо тоді, коли це не ціниться. Особливо тоді, коли за це ніхто не скаже «дякую, мені було дуже приємно». Скільки матерів, дружин є героїнями, тому що кожного дня в тиші своїх домівок, в тиші своїх осель готують, прибирають. Вони є вірними в маленькому. Скільки батьків, котрі йдуть заробляти на прожиття своїх дітей, своїх сімей, щодня є вірні в маленькому. І ця вірність в маленькому чинить нас правдивими героями. Дай Бог, щоб ми пам'ятали про цю вірність, що ми є покликані бути вірними в маленькому. І чим більше я буду вірним в маленькому, тим більше я можу побудувати прекрасніше своє життя. Горець говорив такі слова: «Життя нічого не дарує без тяжких праць і хвилювань». Все в нашому житті прекрасне, воно потребує зусиль, воно потребує страждання, воно потребує переживання. Але так важливо бути вірним маленькому. Сухомлинський написав такі слова: «Виховуй у собі людину. Ось що найголовніше. Інженером можна стати за 5 років. Учитись на людину потрібно все життя». Я вчуся в цих маленьких справах, в цих маленьких моїх виборах постійно бути людиною. Потім вже християнином, потім вже святим. Але я вчуся тут зараз бути людиною. Я так часто є експертом від інших сердець, а Господь говорить: подивись до своє серце. Подивись, чи твоє серце є вірне в цьому маленькому. Жоден слуга, чули ми в сьогоднішній Євангелії, не може служити двом панам. Скільки в моєму серці є розбіжностей, скільки в наші часи лише живуть для того, щоб мати, а в житті найважливіше бути. Бути люблячим чоловіком, бути прекрасним батьком, котрий піклується про сім'ю, бути люблячою дружиною, бути матір'ю, яка вміє огорнути своїх дітей, яка вміє виховувати своїх дітей. Бути тим, ким прагне бачити мене Господь. Бути, не імпровізувати. Досить часто ми фальшивимо, ми імпровізуємо, тому що не хочемо бути тим, ким говорить, ким хоче бачити нас Господь. І правдиво жити можна лише тоді, коли я живу в повноті свого серця, коли я йду за своїм серцем, коли я слухаю своє серце. І Господь говорить, вчить нас, щоб ми вміли правдиво вибирати. І чим більше правдивіше я люблю Бога, тим більше правдивіше я вмію вибирати. Тим більше я вмію правдивіше любити мого ближнього. Христос сьогодні називає фарисеїв грошолюбами. Як мене сьогодні називає Господь?
коли Господь дивиться на моє серце, чи я більше люблю гроші, чи я більше люблю свою автівку, чи я більше люблю комп'ютерні ігри, чи я більше люблю свою працю, що я зараз більше люблю за нього. Це навіть може бути моя сім'я чи якась інша людина. Але Господь не прагне докорити, Господь прагне змінити ієрархію цінностей в твоєму житті. Схожі докіри Господь говорить і до книжників. І Господь говорить це кожному з нас, показує правду кожного з нас не для того, щоб нас критикувати, але для того, щоб зробити нас вільними. Він прагне мати вільні наші серця. Господь знає моє серце. Але питання є в іншому. Чи я знаю своє серце? Бог постійно бореться за моє серце. Бог постійно бореться за сенс мого життя. Коли я віднайду сенс мого життя, моє життя цілковито переміниться. Господь відповів своєю любові на мою невірність. І Він постійно шукає мого серця. Скільки я можу іншим зробити добра? Скільки я можу іншим дарувати своє серце? Але зможу лише тоді, коли моє серце буде в Бозі. Просімо Господа, щоб ми насправді вміли вибирати. Вибирати правдиво, вибирати його всім серцем, всією душею і всією своєю силою.